Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель JZIW250. Динамік розміром 10 дюймів або 25 сантиметрів, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться сам динамік, доволі важкий, і також інструкція. Динамік на одну катушку йде, ось такий масивний магніт. Магніт прикритий гумовою накладкою. Монтажна глибина динаміку 13 см. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Номінальна потужність даного динаміку 250 Вт. Опір має 4 Ом, чутливість 88 дБ. При купівлі на динамік обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.